Шановні білоцерківці, як і обіцяв, інформую вас про поточну ситуацію в місті. За останню добу до нашої інфекційної лікарні номер 3 надійшло 5 людей з підозрою на захворювання на коронавірус. 3 тести, швидкі тести, дали негативний результат. Але 2, на жаль, показали позитивний результат. Ми відправили відібрані аналізи до обласного центру лабораторних досліджень в Київ і чекаємо на результат. Всі діти, які повернулись до нас в Білу Церкву і контактували з хворим на коронавірус, на 8 годину ранку сьогоднішнього дня всі вони, члени їх родин, почуваються добре, жодних симптомів захворювання в них немає. Рішенням штабу з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації було прийнято складне рішення про тимчасове скасування пільгового проїзду в громадському транспорті. Ми постали перед загрозою зупинки громадського транспорту в Білій Церкві. Ви бачите, і по Україні, також в нашому місті відбуваються постійні конфлікти громадян, водіїв, а також працівників поліції, які мають виконувати і зобов'язані закон. Штраф за понаднормове перевезення пасажирів для водія від 17 до 34 тисяч. Водії відмовляються працювати в таких умовах. Тому ми прийняли це непросте рішення. Рішення було прийнято не для того, щоб заробити на пенсіонерах. На 10 людях в салоні автобуса про заробітки не йдеться. Рішення було прийнято для того, щоб в першу чергу зберегти здоров'я і життя. Адже за статистикою 88% летальних випадків саме люди похилого віку. Сьогодні в кожному мікрорайоні міста є продуктовий магазин і аптека. Звертаюсь до молодих людей. Будь ласка, зателефонуйте своїх батькам, знайомих або просто сусідам похилого віку. Запропонуйте їм свою допомогу. Ми просимо людей похилого віку максимально дотримуватись режиму самоізоляції. Наша задача – забезпечити безперебійну роботу громадського транспорту для забезпечення життєдіяльності міста. Це тисячі працівників медзакладів, це поліція, це працівники ДСНС, це працівники промислових і виробничих підприємств нашого міста. Так, економіка нашого міста і так страждає. Тому нам вкрай необхідно забезпечити безперебійну роботу цих підприємств. В першу чергу, це зарплати лікарів, це зарплати працівників соціальних служб, це пенсії, це гроші на обладнання для наших лікарень. І про це теж треба пам'ятати. Для одиноких людей, людей, які не можуть за станом здоров'я вийти з квартири, в нас в місті створені 3 мобільні соціальні групи, які на прохання жителів міста виїжджають і допомагають. Телефон 372-84. Ми працюємо в робочий час щоденно, без вихідних. Якщо у вас виникла така потреба, будь ласка, телефонуйте, ми обов'язково допоможемо. Також хотів звернутися до молодих людей, які випускають своїх дітей сьогодні погуляти на вулицю. Шановні, це не канікули, це надзвичайна ситуація. Слава Богу, діти або не хворіють взагалі, або хворіють в легкій формі. Але вони можуть переносити цю хворобу і вам, і вашим батькам. І коли ви їх випускаєте на вулицю, подумайте про це.
Штаб з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації працює в постійному режимі. Вже закуплено десятки тисяч масок, рукавичок, сотні костюмів захисту для працівників, в першу чергу, наших медичних установ. Ми працюємо над закупівлею апаратів штучної вентиляції легень. І сьогодні два з них вже було передано нам в третю лікарню. Працюємо разом з підприємцями, постачальниками, з меценатами над закупівлею додаткового обладнання для наших лікарень. Готуємо приміщення для прийняття великої кількості хворих. Наші соціальні працівники роблять продуктові набори для того, щоб надати самим незахищеним верствам населення допомогу. Працівники комунальних служб, а також рятувальники працюють над тим, щоб забезпечити дезінфекцію не тільки під'їздів і зупинок, а й взагалі по місту місця скупчення людей. В цій роботі задіяно тисячі людей, але всі наші зусилля будуть марними, якщо ми всі не будемо дотримуватись правил самоізоляції. Бережіть себе і своїх рідних.